Субота, ранок, вихідний, а робота кипить. Біля пам'ятника Підгорінській битві кілька ентузіастів розчищають територію. Міні-суботник організував Ілля Токар. Сьогодні день народження Лаюша Кошута, і ми косметично з друзями і сім'єю прибрали цей пам'ятник. Радий, що відгукнулася родина та найближчі соратники. Прокосили, пропололи бур'ян та зібрали сміття. Хто тут вам сьогодні допомагав, крім вашої команди? Хто дружина, син. Да, то теж ваша команда. Да, вся команда. Треба було і внуків взяти. Ілля Токар каже, що колись догляд за такими об'єктами був кращим. Тим паче, що постійно сюди заїжджали угорські делегації. Зараз ось так, як самоочищували Мукачівський район, всі напрямки по дорогах, так само і тут пам'ятники очищували. Сьогодні ж за пам'ятником та територією біля нього здебільшого доглядають такі ентузіасти. Хоча меморіал з точки зору історії дуже цінний. Саме тут 22 квітня 1849 року відбулася переломна битва між армією австрійців та військами угорців, до яких приєдналося місцеве народне ополчення. Тут 22 квітня 1849 року Йосиф Мартіні виставив на горі в дуже добрій диспозиції, поставив безпосередньо артилерію. І що цікаво, що артилерія з Мукачівського замка була розташована саме тут, біля Мукачівського Підгорянського моста, точніше буде сказати Підгорянського. А міст, ще його залишки збереглися, його розібрали. І оскільки була весна, повінь, топився сніг, австрійська армія не ризикнула перейти, а просто вишикувалася. Вона не знала про гармати. Саме звідти йшли постріли, яких австрійці не очікували. Наслідки битви для них були плачевними, і їм довелося відступати. Мукачево в той день святкувало перемогу. Казали, що відкрилися всі пивні бочки і винарні, да, і мукачевці святкували свою першу перемогу. Я думаю, вони скоро будуть святкувати багато перемог, і безпосередньо ми цьому присвятили сьогоднішню акцію, адже сьогодні Всесвітній день прибирання, а акцію ми присвятили дню народження Лаюша Кошута, який побував на Закарпатті, який безпосередньо причасний до цієї події і до цього чудового підгорянського пам'ятника, який буде однією з туристичних родзинок Мукачівської ОТГ.